Радіо UA Чикаго. Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник, журналіст та телеведучий, у нас в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас. Мої найкращі вітання теж тим, хто мене чує і бачить. Я, перш ніж ми до якогось інтерактивного етапу перейдемо, хотів би дві теми обговорити, про них сказати, бо, власне, вони дуже сильно обговорюються. Ну, зокрема, два останні дні, ну, так знаєте, кип'яткоподібно обговорюється, дуже кипляче. Обговорюється хабар, на якому взяли голову Верховного суду України. Хабар майже 3 мільйони доларів, якщо бути точнішим, 2,7 мільйона доларів. Сума готівкою, сума гарними красивими купюрчиками. Дома на дивані. Диван рагульський з такою жахливою кічовою обшивкою. І це, до речі, якраз не стильні дивани, де вони всі ховають свої гроші. Чомусь українські високопосадовці свої хабарі ховають в дивані. Я вже якось висловлював цю ідею. Може би все ж таки виробники домашніх мебель якісь би розробили такий VIP-лакшері серію для хабарників. Наприклад, диван з вбудованим сейфом, щоб він тако сів своєю точкою п'ятою, і він знав точно, що його награбовані гроші є в безпеці. Що по дивані, ну не знаю, оцей дивани їх всіх ріднять. Ну, безумовно, це симптоматична подія. Вона не повинна взагалі когось шокувати чи якось вергати в якийсь, знаєте, такий шок, тому що, ну, Боже мій, так якби ми не знали, що всі з найвищого левела судочинства це взагалі навіть мови нема, а й взагалі хто на вищих орбітах, ну, вони явно не живуть на одну зарплату. І, власне, я про одну зарплату і хочу сказати, бо насправді всі висновки, вони на поверхні, їх нема сенсу зараз проговорювати. Кожна нормальна людина прекрасно розуміє, що ступінь прогнилості і корумпованості всієї української системи правосуддя є абсолютна до просто, я не знаю, до мозга кісток. Ви не знайдете жодного суддю від якогось районного суду, який би не показував в своїх е-деклараціях, чи коли там роблять розслідування, свої якісь квартири записані на доньок, синів, цьоть, вуйків, племінників, племінниць. Не показували би свої машини, і достатньо під'їхати під вшивенький районний суд будь-якого району, щоб подивитися, які на парковці стоять машинки, і співставити з усім. Це зрозуміло. Зрозуміло, що адвокати фактично нема в нас інституту адвокатури, це просто посередник, який домовляється від імені того, хто клопоче, з тим, хто вирішує. Домовляється, звичайно, як знаєте, як то кур'єрські послуги, знаєте, передай, відвези. Тому, власне кажучи, з тим все зрозуміло. Я чому з цього починаю? Не для того, щоб позловчішатися, бо тут зловчішання, повторюю, є на поверхні, тут багато ума не треба, щоб позловчішатися і сказати, які всі хабарники, як всіх стріляти мало, і країна, яка збирає на дрони, на якісь там мавіки, на аптечки, раптом, розумієте, куди не плюнь, на кожній посаді є доларовий, мільйонний доларовий якийсь хабар, де розміри хабаря це не 200 доларів взяв, розумієте, там десь в знак подяки чи пачку цукорків з коньяком. Мільйонами беруть, розумієте? Мільйонами, сотні тисяч мільйонів. Це є такий середній кейс, по якому працює і НАБУ, і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Так, власне, я власне про ту зарплату хотів би сказати, бо тут розігралася ціла така драма, драматичне обговорення на тему, ну, от скільки в них має бути зарплати, щоб вони перестали красти. Ми говоримо про топ-чиновників, в яких зарплата йде сотнями тисяч гривень, легальна, офіційна. Це, умовно кажучи, не лікар, який там має якийсь там кільканадцять тисяч гривень, і він відповідно собі, знаєте, може десь там якісь подяки приймати. Йде мова про державних чиновників, які за рахунок державної посади, офіційної і легальної, через касу, через бухгалтерію, їхні посади передбачають зарплати, починають ці зарплати, мають в собі 5 нулів.
Як правило, такі чиновники якраз і ловляться на великих зарплат, хабарях, при великих зарплатах. Тому я, власне, в цій дискусії, скільки вони мають заробляти, аби перестати красти, я таку дискусію ніколи не встряваю, бо стою на позиції, що насправді тут немає жодного зв'язку. Грошей для хапуг багато не буває. І забагато теж. Тому тут справа в самій філософії. І це вже інше питання. Справа в такій певній спотвореній філософії праці. Тому що навіть з Радянського Союзу кожна людина винесла ото прокляття, да щоб ти жив на одну зарплату. І коли хтось казав комусь, да щоб ти жив на одну зарплату, це означало побажання жити в бідності. Жити на одну зарплату, жити з винагородою за свою професійність не закладено національну практику от на рівні навіть побутовому. І звідси, власне, скільки б ти не заробляв, завжди спрацьовує оце інше джерело доходу. Тому що в нас господарськість людини, така, знаєте, образ ґазди, який дбає про родину, про доходи в сім'ю, сім'янина кріпко, вона передбачає, що треба завжди щось притарабанити ще ліве додому. І, власне, оці всі ліві джерела доходу, це закладено, власне, з оцієї абсолютно спотвореної філософії праці, ставлення до винагороди за працю. І це може лише викорінюватися в спосіб боротьби з корупцією, стоп-корупцією. Неможливо ніяк чином це перекрити зарплатами. Я пам'ятаю, коли тільки суддям зробили, ще коли був долар один, там 8, 1 до 8, я ще, знаєте, я такий старенький, що пам'ятаю такі часи, знаєте, то навіть тоді, я пам'ятаю, коли зробили суддям зарплати по 100 тисяч, ну це було просто вау, ну це була, ну це реально захмарна зарплата. То навіть зараз вона є достатньо крупною, так, а тоді зробили ще 15 років тому, то в нас були, я висвітлював ці справи, я те пам'ятаю, у нас були справи, коли суддя, заробляючи більше 100 тисяч гривень, вони могли, умудрялися палитися на хабарях 300-400 доларів нещасно. Тобто справа в підході, справа в філософії, справа в цій абсолютно викривленій, захланній, оці втечі від бідності, бо вони, от розумієте, виросли в бідності, і вони мають зараз всі от з Радянського Союзу, хто вийшов, знаєте, надолужити. Вони зараз мають нахапати, вони мають зараз, не знаю, тими руками, то, знаєте, то тільки курка порпає від себе, нормальні наші до себе всі порпають. От воно мусить нажратися так, подбати, щоб вже точно три коліна допереду і дозаду були забезпечені грішми. Це справа в цілій викривленій, жахливій філософії, і насправді нею пронизана вся державна служба. Якщо ви проаналізуєте доходи державних чиновників, то там немає ніколи зарплати. Там буде 300% доплат премії, ще 300% на оздоровлення, ще 500% за щось там. І, власне, в них отим методом докидання до якоїсь фіксованої зарплати, навіть яка і може бути високою відносно середньої по країні зарплати там, чи середньої пенсії, взагалі мовчу про це, то вони все одно будуть собі докидати, бо закладена філософія збагачення за рахунок перебування на посаді. Якщо ти перебуваєш на посаді і не є заможним, ти лох і ти ворог сам собі. І така філософія закладена просто в психологію. Це вже дуже серйозні глибинні речі. Нам з тим ще працювати, не ораний, не початий край роботи, власне, в антикорупційних органів, тому що я абсолютно завжди в таких випадках кажу, чим крупніший хабарник потрапляє на камеру, а ці обшуки голови Верховного суду були дуже помпезно зняті на камеру, це зразу було викинуто в інтернет, вся країна дивиться на той диван, хоча це є матеріали слідства, і чого не оприлюднюється, це теж інше питання, щоб, звичайно, суспільство мало про що говорити. Так, власне, чим крупніший хабарник потрапляє на камеру, то будьте певні, тим крупніші хабарники не потрапляють і залишаються за нею. Тому тут або всіх дійсно рухати, або це може виглядати, знаєте, як ще одні такі доблесні трофеї, які добре показуються суспільству, але системи
це не міняє. Я тут, щоб закінчити цю тему, я хотів би послатися на досвід, його постійно нам в суді згадують, особливо так звані недореформатори, які є якраз тими крупнішими хабарниками за камерою і за лаштунками. Ну, їхні доходи неспівмірні навіть з тим, що Верховний суд при повноті влади і так далі. Нам постійно згадують Лі Куан Юна, чи як правильно, лідер Сінгапура, якого нам постійно показують як приклад ну ось такої супер реформ. То я, власне, хочу сказати, що цей діяч до методів якого є велике питання, саме в частині судочинства чинив дуже цікаву реформу. А вона, знаєте, в чому полягає? В тому, що були звільнені всі 100% суддівського складу. Я повторюю, 100%. Не був залишений на посаді жодний представник суддівської влади. Незалежно від того, чи він був зашкварений в скандалах, не був. Ротація пройшла 100%. Тобто всі 100% суддів, чисті, нечисті, замарані, незамарані, всі змушені були піти. Такий спосіб було перенабір всієї суддівської системи. Тому ось коли говоримо про це, напевно, такі методи були б. Ну, але ми не Азія. Ви подивилися прізвище цього видатного діяча? Бо я азійські прізвища можу плутати. Ну, я своє сказав, зараз, я думаю, можна буде до інших тем перейти. Дуже дякую. Я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий та журналіст. Мене дуже дякую нашому слухачеві, який повідомив, що були технічні моменти у нас на студії, яка нас ретранслює, і частина ефіру була загублена, тому я повторюю, що з нами Остап Дроздов, та ми спілкуємося. Але ви завжди можете почути нашу розмову повністю у нас на YouTube-каналі «Набрідь у пошуку» Radio UA Chicago. Теж ви знайдете. Я буквально через декілька годин виставлю нашу розмову повністю на цьому каналі. Пане Остапе, давайте поговоримо про таких поціновувачів фільмувати атаки ворога та ще й хвалитися, що в їхньому житловому комплексі стоїть система Patriot. Як можна культурно в ефірі назвати таких людей, які ще досі не зрозуміли, що війна, а війна це є не просто забавка? Культурно не вийде, тому що я не знаю, яким треба бути довбним, щоб взагалі зараз при розумінні того всього, як відстежуються такі матеріали, тим паче відеоматеріали, які фактично слугують, скажімо так, засобами допоміжними під час коригування і так далі, взагалі можна в це бавитися. Я цього насправді. Я ще на початку війни, ну, від недосвідченості ми всі опинилися в якихось аномальних ситуаціях, коли люди, знаєте, десь там щось собі там фільмували, і бо це в житті такого не бачили. А зараз, коли зрозуміло, що це, по-перше, передбачає кримінальну відповідальність, відеофіксація, тим паче публікація такого відео про військові об'єкти, про військові події і так далі, так далі. Ну то це є що? Це є якась, я в цьому бачаю певну зловмисність. І, звичайно, тут, користуючись нагодою, якщо нас буде чути українська аудиторія, ну, я сподіваюся, що серед нашої розумної, вдумливої аудиторії немає жодної людини, якій би в голову прийшло, ну, чимось таким займатися. Вибачте, мені деколи випадково виходить, коли я їду в автівці, беру в руку телефон, там швиденько глянути, що там мені написали, а тут блокпост, то я зразу якось так думаю, ой, а що би не подумали, що я їх знімаю. Ну, то, так, порозумна людина якось мене себе контролює. Та, мене люди, які, знаєте, є зіваки, взагалі оце феномен зівак, отих, які от люблять це, якось, знаєте, це особливо було минулого тижня, проявилося під час того, як Байрактар втратив керованість. Ви пам'ятаєте цю історію? Ми в нашому етері це не говорили, бо це, ну, така дрібна подія, там що там. Ось, і його збили прямо, ну, от прямо над Майданом Незалежності. То всі стояли на Майдані Незалежності і потім вавкали, які тут
як то гарно збивають російську ракету, а пізніше виявилося, через півгодини Генштаб дав інформацію, що це був заблукали Байрактар, треба було його збити, бо ну, вийшов з-під керування. Ось це такі зіваки, які от побігло, розумієте, ну, це таке хайпування, інформаційне хайпування, це не робить честі про безчесних. Чесно кажучи, найменше то хочеться думати, говорити зараз. Ну, насправді треба навести порядок із камерами, відеоспостереженням вуличними, бо в мене був такий досвід. У мене є система відеонагляду навкруг будинку, і я підбирав софт для того, щоб можна було якось це все зібрати, ну, зареєструвати, в комп'ютер зібрати і все в тому роді відео. І мені було цікаво, що це за одна програмка, яка сама така розрекламована, програмне забезпечення, воно було російське. Я признаюся, то було до війни, і то було... Мені там була пробна версія, і можна було один день попробувати, що вона робить. Так, вона коштувала дуже дорого, я якби не збирався її купляти, але купувати, але мені було цікаво, які її можливості. Я її встановив в себе на комп'ютер. У мене всі камери мають паролі, мають повністю захищені, я так думав. Але коли я зробив автоматичний пошук камер, то я випадково в одному віконці побачив свою дружину, яка в ноутбуці в іншій кімнаті. Немає з камер захищених. От що можу сказати. Ну, це питання до наших кібертем, до яких я тут не можу нічого додати до вашої розповіді. Добренько, 773-800-2860, 773-800-2860, телефон нашої студії, можете нам зателефонувати та долучитись до нашої розмови, задати якісь питання пану Остапу. Пане Остапе, скажіть, будь ласка, угода про реєстрацію злочинів РФ. Шість держав відмовились підписувати це, в тому числі, здається, наскільки я пригадую, Угорщина. Угорщина не захотіли, звичайно, підписати, а Угорщина – це НАТО, так? Ну, так. Скажіть, а яка користь цієї... Ну, це якраз та друга тема, про яку я теж би хотів би сьогодні сказати, бо це теж про гроші. Як ви знаєте, в Рейк'явіку то на днях відбулася Рада Європи, і там відбулося це підписання. 43 країни підписало реєстр збитків, завданих Росією. Я завжди дуже вітаю такі речі, і ми прекрасно розуміємо, і я навіть побачив заяву Мін'юсту про те, що нашого, що вони це вважають над перемогою. Але я коли почитав цю декларацію цього рішення про реєстр збитків, то я не знайшов там слова репарації. Я знайшов слова компенсації і відшкодування. Але це не є те саме, що, власне, репарації. Тому що репарації – це є відповідальність державним бюджетом держави-агресора, яка завдає страшних збитків. І бюджет країни, яка завдала збитків, несе страшні витрати. Зараз, я так розумію, мені все-таки важливо тут проакцентувати, аби ця тема компенсації і відшкодувань збитків собою не перекрила тема репарацій. Тому що компенсування, звичайно, це є правильно і це є добре. І то само по собі зрозуміло, але це не має собою заміняти власне репарації, тому тут треба чітко проставити акцент, бо поки що може виглядати, що цей фонд, з якого компенсовуватиметься в майбутньому, там вже частково перераховуються певні кошти для покриття збитків від війни, він якби наповнюється за рахунок чого? За рахунок арештованих олігархів, і їх передають Україні. Ну, в кращому випадку, якщо це є державні активи російської держави за кордоном, там складніше цей механізм, то я би цей навіть не дуже так сильно і вивчав. Але сам факт того, що тут важливо, щоб ми, власне, тему репарації, яку має нести держава Росія як агресор, щоб ми не зупинилися на рівні просто компенсації активами російських олігархів, бо це, ну, в якійсь мірі навіть, чесно кажучи, і Путіну було би вигідно, бо за його війну хто буде розплачуватися? Російські товстосуми. Угу. Тому тут мені важливо оцей акцент сказати, що все ж таки репарації мають залишатися все одно темою, і цей реєстр збитків має вестися не лише просто для компенсації відшкодування через різні фонди віднови, відбудови,
Це має бути пізніше таки покладено в основу претензій для державних репарацій перед державою-агресором. Це от важливо не загубити і просто на цьому півкроці все ж таки не зупинити цю тему. Зрозуміло. 773-800-286-0 – телефон нашої студії. Польща передасть Україні майже всі свої винищувачі МІГ-29. F-16 поки не обговорюється. Видно, знаєте, для себе бережуть, я так розумію. І скажіть, будь ласка, Британія, Франція і Нідерланди вже підтримали створення коаліції винищувачів для України. Шольц таки все-таки сказав, що немає наміру брати участь у цьому. Ну, тут бачите, колективний захід є багаторукий. Те, що дають одні країни, не повинні давати інші. І різні країни можуть по-різному, в залежності від своїх спроможностей, допомагати. У нас дійсно недаремно Росія б'є на сполох, і вона збиратиме ото на днях цей Радбез з приводу буцімто там ескалацію, бо озброюється Україна, і Україна дійсно отримує такі необхідні зараз пакети військової допомоги, які все ж таки, ну от якось би мали на цю фазу анонсованого контрнаступу додати Україні серйозних військових якихось впевненостей. Тут нехай це коментують власне воєнні експерти, наскільки ця потреба є забезпечена і так далі. Я завжди з великою вдячністю ставлюся до всіх наших союзників, які надають нам зброю, тому що, повторюю, завжди, як би це комусь там подобалось чи не подобалось, взагалі ніхто нікому чи не зобов'язаний, тому що хтось вступав в НАТО і будував собі колективну безпеку, а хтось дружив з Росією, включно до Революції Гідності, і обирав проросійських всяких тих тут зеків президентами. Це якби це інше питання, зараз воно не є на порядку денному. Тому дякувати треба за все. Пожвавлення цієї військової допомоги, я думаю, на цьому фазі перехідному весняно-літньому війни, я думаю, буде мати якусь певну таку, ну не хочу назвати там переломну чи ключову, це просто сам хід війни покаже, але безумовно це щось та й означає, це означає все ж таки посилення наших позицій у війні. Безумовно, і тут треба дякувати кожній країні, кожному уряду. Пане Остапе, скажіть, де подівся Лукашенко? Не бачили ви його? Знаєте, я взагалі не... Я багато років взагалі бульбу не вирощую, тому я не знаю, що робиться з колорадськими жуками, з тими бульбяниками, якось воно мені не до того. Ну, жарт жартом, але ну, тут насправді не до жартів. Тема Білорусі, вона для нас завжди є загроженою темою, тому що цей домініон Росії, поглинути Росію, він страшну має співучасть в воєнному злочині проти України, тому що перетворити свою країну всю на, перепрошую, злітно-посадочну смугу для російських окупантських тих винищувачів, ну це жахливо. Власне, стосовно цього зникнення загадкового Лукашенка, якого останнє бачили на День Побєди в Москві, десь там з-під крапельниць його дістали напівживого. Це теж велике питання, бо я десь так припускаю, що власне таке усунення, власне мова буде йти, я не знаю, ніхто там не знає, хто скільки буде жити, але мова буде йти власне більше про усунення Лукашенка, воно буде означати все ж таки, я читав ці військові такі прогнози, військово-політичні, воно буде означати все ж таки посилення Росії, тому що в особі Лукашенка, як би ми цього вусатого бульбу-фюрера там не проклинали, не любили, він все одно є для Росії якби маріонетка, але примхлива. От, власне, його усунення буде означати остаточне перетворення Білорусі в північно-західний федеративний там федеральний округ, чи як там у них там називається, ці їхні округи. І фактично цей фланг буде повністю вже підконтрольний самій безпосередньо Росії, без посередника чи
якусь такої ланки посередницької маріонеткою типу президент республіки. Тому тут за цим треба дуже пильно стежити. Тут ніхто, безумовно, інформації мати достеменно не може. Десь його показали вчора чи післявчора такого загримованого десь. Що там з ним буде, то ну це якби одному, як то кажуть, чорту відомо. Тому нам треба, власне, з такого погляду цього підходити, що можливе усунення, власне, цього президента, такого квазі-президента, квазі-незалежної, квазі-республіки, все ж таки для нас оголяє оце, не те, що оголяє, він завжди був цей фронт, але він робить цей фронт вже тепер абсолютно повністю підконтрольним Росії. І я тут, власне, без свого приводу би не жартував. Ну, десь так, таку я позицію займаю, а як воно буде, тяжко сказати. Пане Остапе, він був не тільки загримований, він ще й помолодшав на років, так, 5-10. А грим дуже добрий має ефект. То я вам кажу, як досвідчений донедавна телевізійний журналіст, без гриму в етер ніхто не виходить, тому грим дуже людину робить привабливішою в тому плані. Так що, знаєте, що так, знаєте, чудеса косметології страшні, де тепер можна будь-яку почвару взяти, намалювати, буде як живий. Так що але ви так деколи вмієте прокоментувати, що я просто шокований. Та, я, до речі, так само по долар по 2 гривні пам'ятаю, тому така ось справа. Ну що ж, будемо, напевно, завершувати на сьогодні. Я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами був Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий та журналіст із своїм авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. А ми йдемо далі за програмою. Я вам бажаю гарного дня. До побачення. Дякую. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.